Дощ як символ особливості. Це діти-аутисти. Вони із іншим сприйняттям навколишнього світу та вимагають іншого підходу до виховання і навчання. Часто такі діти бувають дуже здібними, просто вони відрізняються від більшості. У Рівному для таких 26 підлітків у Олександрії розпочався табір, куди з'їхалися кращі фахівці, психологи, реабілітологи не тільки з Рівного, а з Києва, Харкова та Львова. Проект, так як нам було анонсовано, направлено на те, щоб діти з цією проблемою і батьки, які стикнулися з цим всім, змогли поспілкуватися зі спеціалістами з всієї України, яких вони залишили на цей табір. І, відповідно, діти гарно провели час і змогли знайти нових друзів, а батьки почерпнули ті знання, які їм необхідні буквально кожного дня. Тобто для того, щоб найкращим чином спілкуватися зі своїми дітьми і забезпечити їм, скажімо, найкращий розвиток. Соціальний проект «Діти дощу» – частина своєї держави України – проходить в нашій області вже вшосте і триватиме з 3 до 14 липня на базі оздоровчого закладу «Світанкова зоря». Проект реалізується благодійним фондом взаємодопомоги та захисту дітей з аутизмом «Погляд». Наразі маємо 27 дітей з розвитку спектру аутизму і на протязі 12 днів так званий буде проходити інтенсив, тобто діти будуть мати змогу отримати 4 заняття до обіду, 4 після, то є велике навантаження, але є і гарні результати після того. Сім'я Корсунів – організатори благодійного фонду «Погляд» у Рівному. Вони знають, хто такі діти дощу, адже самі ж виховували власну дитину протягом 6 років. Зараз вони допомагають сім'ям, які потребують підтримки як для самих батьків, так і для діток. Ми маємо історію, ми мали сина з аутизмом і 3 роки назад ми його втратили, і наразі ми просто це діло не залишаємо. Але ці табори, ми все ж таки перший табір ми практикували під нього, під особисто свою дитину, ми побачили результати, нам то є цікаво, ми бачимо результати по дітях, як і за того ми тим займаємося, і займаємося з цими дітьми. Але все ж таки та вся організація планувалася, і та вся дія планувалася під особисто свого сина. А наразі вже допомагаємо тим, з ким ми дружимо. Ольга – мама 8-річної Галинки зі Львова. Вони вдруге приїхали до Рівного у табір. Дівчинка із великим задоволенням бавиться на відкритті. Вона вже знайшла то друзів, як і її мама. Як ваші доньці подобається в таборі? Так, ми вже другий раз, і вона казала табір. І постійно мене питала, коли ми поїдемо. І нарешті ми приїхали, і вона в гарному настрої, вона радісна. Та, вона хотіла сюди їхати насправді. Очікую я насправді спілкування моєї дитини з іншими дітьми, такої інтеграції в суспільство. Очікую також, що будуть цікаві заняття, які корисні для неї, тому що в неї аутизм. І взагалі спілкування також з мамами мені теж цікаво, обмін досвідом, знайомство з новими людьми. Це завжди корисно, цікаво, так, чужий досвід. Табурувальникам запропоновані різноманітні сеанси, серед яких музикотерапія, арт-заняття та найулюбленіша у діток – каністерапія. Це заняття із песиками. І саме терапія з 4 лапами допомагає знижувати їх гіперактивність. Каністерапія – це як для дітей собака, як заохочення. В іншому плані, скажімо, як цукерка. Тобто заради собаки, за допомогою собаки, дитина виконує різні завдання, ті, які потрібні для її реабілітації. Ми з дітьми вчимося ходити, водити собаку на повідку, ми вчимося її годувати, чесати. Далі ми стрибаємо з собаками, ми виконуємо різні фізичні вправи. Відповідно, діти, їм подобається працювати з собакою. Вони не вважають це як заняття, вони не вважають як навчання. Це для них гра. До обдарованих особистостей, які в певний період свого життя демонстрували аутичні риси, відносять Леонардо да Вінчі, Моцарта, Ван Гога, Альберта Ейнштейна, Ісака Ньютона, Біла Гейса, Боба Ділана та багатьох інших відомих людей. Принаймні, на це вказують епізоди з їхніх біографій, особливості поведінки або способу життя. Саме здатність аутистів специфічно сприймати світ дає їм певні переваги в творчому розвитку та у створенні оригінальних ідей. Аліна Примак, Максим Комаркін. У ритмі подій.